Я вітаю всіх, хто зараз разом з нами. Далі будемо говорити про трудову міграцію. Хто куди їде гроші заробляти? Мільйони українців працюють на економіку інших країн світу. А все тому, що незадоволені рівнем життя на Батьківщині. Чи можна якось зупинити масову міграцію та повернути людей додому? Про таке сьогодні будемо говорити з нашим гостем Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Я вас вітаю. Давайте для початку подивимося сюжет. Сьогодні на урядовому рівні обговорювали питання трудової міграції. Що там було і що вирішили? Давайте подивимося. Трудова міграція – одна із головних проблем України. Порахувати, скільки людей сьогодні заробляють гроші за кордоном Батьківщини, здається, неможливо. За останніми державними даними, за кордоном країни одномоментно перебувають 1 300 000 людей. Але ж у експертних колах рахують, ця цифра далека від реальності. Близько 3 мільйонів людей постійно за межею України. Щороку мільйони українців у пошуках кращої долі виїжджають на заробітки за кордон. Утім, радує те, що все ж таки більшість повертається в рідну Україну. Утім, бізнес не перестає скаржитися. Державі не вистачає кваліфікованих кадрів. Як із трудовою міграцією борються в уряді та що думають люди з цього приводу, ходімте дізнаватись. Боротися треба підприємства відкривати, робочі місця створювати. Тоді буде залишатися молодь. Ми самі хотіли уїхати в Польщу, але приїхали в Київ. Запорожья. Молодежь другая, одевается по-другому, модно, стильно, просто, ну, все супер, не надо никакой больше. Погано відношуся, тому що найкращі люди нашої України виїжджають за кордон, і це дуже погано для нашої країни. Треба покращувати життя, щоб люди не виїжджали, і все вирішиться. А самі задумувались хоч раз? Задумувався. Патріотизм не дозволяє виїхати. Двояко. Потому что людям и деньги нужны, и с другой стороны наша экономика падает. Я из Закарпатской области, и там все на заработках, полностью все. К сожалению, семьи рушатся так. Честно говоря, сам, как говорится, мигрировать не собираюсь, потому что у меня много работы. Люди хотят заработать, а что им делать? Надо здесь создавать рабочие места. Так люди кажуть на вулицях міст, а представники влади підтверджують, про всі ці причини знають та мають план, як долати трудову міграцію. Головна стратегія, яка є, це зрозуміло зростання рівня життя людей, це економічне зростання в Україні, яке тягне за собою зростання зарплат і, власне, мотивує людей працювати в Україні. Також зрозуміло, що зростання економіки і дозволяє компаніям платити податки, які уряд може використовувати для того, аби інвестувати в медицину, інвестувати в дорогу, інвестувати в освіту, все те, чого вимагають українці. Європейська бізнес-асоціація провела дослідження і визначила, наскільки щасливі українці тут, на Батьківщині, та чому їдуть на заробітки. Так, своєю поточною роботою більш-менш задоволені 44% респондентів, а 51% населення вважає власний рівень доходів недостатнім для нормального життя. Найбільше нарікають люди на рівень заробітних плат та соціальних виплат, охорону здоров'я, безпеку та екологію в країні. І щоб українці не шукали кращої долі за кордоном, всіма цими питаннями влада має ґрунтовно займатися, вважають у Європейській бізнес-асоціації. Очікуємо, що влада все ж таки має перш за все сформулювати і дотримуватися рівних правил гри для всіх роботодавців. Це перше, і для людей. Тобто верховенство права не має бути тільки словами або словосполученням, це має бути реальна справа. Влада має все ж таки організувати систему освіти належно, прогресивну, сучасну, яка власне буде відповідати всім світовим стандартам сучасної освіти. Також ми очікуємо, що влада зробить все ж таки систему охорони здоров'я. А тим часом бізнес жаліється на нестачу кваліфікованих кадрів, особливо у галузі промисловості та сільського господарства. Масштаб виїзду, він доволі великий, і оскільки компанії, оскільки аграрії піднімають це питання, ви можете навіть це відмітити дуже легко на тому, як багато проєктів пов'язаних з професійною освітою. Для того, щоб подолати масову трудову міграцію, необхідні злагоджені дії влади, бізнесу, громадянського суспільства та міжнародних інституцій. Можливо, якраз нова влада, яка сформується вже до кінця поточного року, і зосередиться на тому, аби всім в Україні жилося щасливо. Що скажете? Ви першим почали говорити про проблему трудової міграції в Україні, і мені цікава ваша думка. Це вже дієві якісь кроки, чи все ж таки розмови розмовами? Це просто набір якихось слоганів і не більше. Бо покращення життя, да, уряд для того в нас і існує, для того, щоб він покращував життя. Казати про те, що потрібно змінювати систему освіти, охорони здоров'я, таке інше. Ну так про це говорять 28 років. За 28 років ми стали найбіднішою країною в Європі. Я не чую взагалі від можновладців якихось конкретних кроків, які зможуть дійсно змінити ситуацію тут і зараз. Бо якщо представники Кабінету міністрів кажуть, що вони будуть щось змінювати, залучати інвестиції, підвищувати рівень життя людей і таке інше, я одразу дивлюсь на бюджетну резолюцію, яка була оприлюднена на кінці травня, про рівень мінімальних заробітних плат, які нас очікують найближчі 3 роки – 20, 21 і 22 роки. На 20 рік, на 1 січня 2020 року, в нас мінімальна заробітна плата буде складати 4723 гривні. Якщо курс євро не зміниться, це буде 160 євро. В 2021 році мінімальна заробітна плата складе 5 тисяч гривень або на 8 євро додасться. На 2022 рік це буде складати приблизно 5200 гривень або 178 євро. Ну, це не ті покращення, які можуть отримати людей тут. Розумієте, коли Польща вже зараз каже, що з 1 січня уряд хоче збільшити мінімальну заробітну плату майже на 9%, а профспілки наполягають, щоб збільшення відбулося на 15%, тобто в них мінімальна заробітна плата буде складати приблизно 650 євро. Уявіть собі, дитина може поїхати працювати в Макдональдс і заробляти 650 євро. Або заробляти тут у нас в Україні 160. Ну, різниця настільки разюча, і вона буде більш приголомшлива, коли з 1 січня 2020 року Німеччина відкриє свої кордони, де вже зараз мінімальна заробітна плата складає 1500 євро. 10 разів оцей розрив, його неможливо якось перебудувати. І на мій погляд, наступний уряд, який буде в нашій країні, він вже повинен думати про створення конкретних кроків, які можуть, перше, захистити українців, які зараз шукають роботу за кордоном, друге, захистити тих українців, які знаходяться за кордоном, і створити умови для економічного розвитку на майбутнє. Трішки пізніше я розповім про ті кроки, які ми пропонуємо зробити, але я думаю, що це буде під час нашого спілкування. Чому Німеччина, Чехія починає відкривати для наших мігрантів трудових свої двері? А все дуже просто. Демографічна криза. Демографічна криза відбувається не тільки в Україні, вона відбувається і в Польщі, і в Чехії, і в Німеччині, і в країнах Балтії. Але, наприклад, трудова міграція до Чехії, вона не загрозлива для українців, бо навіть збільшена в 2 рази квота на працевлаштування українців до Чехії, квота лише 40 тисяч людей. Це не дуже велика цифра. А давайте подивимось на Польщу. Польща в 2017 році видала українцям 1 700 000 запрошень на роботу. 2018 рік загальна кількість виданих запрошень склала 1 450 000, бо там відбулися зміни в видачі цих документів. І українці зрозуміли, що не тільки в Польщі вони можуть працювати, вони залюбки їдуть до країн Балтії, отримуючи приблизно таку саму заробітну плату, як і в Польщі, але в країнах Балтії відсутній майже повністю мовний бар'єр, бо там люди до сих пір спілкуються російською мовою. Вони можуть спокійно їхати до Чехії, де будуть заробляти відсотків на 20 більше. А якщо ще врахувати, що українці, на жаль, не сприймають легальну роботу як щось таке обов'язково, вони їдуть і нелегально працюють вже в тій самій Німеччині. Західним країнам потрібні робочі руки для того, щоб підтримувати економічне зростання, яке в них зараз є. Бо ці країни намагаються виконувати свої соціальні зобов'язання перед громадянами. І якщо в них не вистачає своїх робочих рук, вони спокійно залучають їх з інших країн, звісно, орієнтуючись на Україну. Бо, на мій погляд, Україна – це останній великий резерв вільної робочої сили в Європі взагалі. І тому ситуація зараз виглядає не дуже загрозлива з точки зору того, що, наприклад, по Польщі кожен другий українець працює не більше, ніж 3 місяці. Попрацював, повернувся. пошукав роботу, не знайшов, знову поїхав, або знайшов і залишився. Але ви ж розумієте, ну не може бути таке відбуватися постійно, коли українці їздять в одну країну, в другу, в третю. Вони рано чи пізно будуть вирішувати, де їм залишитися. І я, на жаль, побоююсь, що це рішення буде не на користь України. Не на користь України. Ви знаєте, в мене складається враження, що на державному рівні створюються такі умови, щоби трудова міграція все більше і більше росла. За здобуток ставлять те, що найбільше надходження іноземні інвестиції від наших заробітчан. Приблизно 20 мільярдів, так? Ні-ні-ні. Загальна кількість грошей... Ще більше? Ні. Загальна кількість грошей, яка зайшла в минулому році, склала лише відносно 11,2 мільярда доларів. І це найбільше? Це більше, аніж інвестиції з боку... Це ж не плюс країні. Як ви вважаєте, на державному рівні, отак по-чесному, зацікавлені в тому, щоб це зупинити і залишати... об'єктивно, справедливо, аргументовано все ж таки українців бути в Україні. І щоб не лише патріотизмом тримати, а гарними умовами, соціальною відповідальністю роботодавців. Розумієте, проблема трішки глибша. Вона полягає в тому, що на сьогоднішній день державі дійсно вигідно, аби українці їхали працювати за кордон. Бо якщо ми спираємось на дані Міжнародної організації праці, по їх методології в нас безробітних вже зараз 1 600 000 населення. Якщо повернеться приблизно 1,5-2 мільйони людей, які працюють тільки в одній Польщі, вони не знайдуть тут робочих місць. І таким чином трудова міграція, вона дає нашій державі так ось стравити пару, випустити її з нашого такого киплячого котла. І люди, які туди виїжджають, я в першу чергу вважаю, що це кращі люди, бо вони не побоялися того, що вони можуть поїхати, потрапити на звичайне становище. Вони працюють, коли нелегально, то їх, звісно, там обманюють і таке інше. Але це люди, які могли змінювати би нашу країну і будувати її майбутній. До речі, я впевнений, що більша частина українських трудових мігрантів все рівно повернеться. І вони будуть саме тією м'якою силою, яка змінить нашу країну. Але це відбудеться згодом. І саме головне, якщо в нас є така можливість дати українцям поїхати попрацювати за кордон, заробити гроші, саме головне не випасти з того соціального кола. Бо якщо людина заробляє гроші, вона все рівно залишається в соціумі. Вона допомагає батькам, вона допомагає дітям. Інше. Саме головне не випустити цей процес взагалі, бо люди, котрі будуть вирішувати для себе, де вони будуть залишатися, якщо вони не будуть бачити змін в нашій країні, хто зможе засуджувати людину, яка в дійсності бажає побудувати гарне майбутнє своїм дітям. І наочним прикладом є те, що майже 70% українців бажають, щоб їх діти або онуки навчалися за кордоном. Серед тих, кого є вища освіта, таких вже 75%. А серед тих, хто шукає роботу за кордоном, 88% бажають, щоб їх діти або онуки навчалися за кордоном, бо навчання за кордоном дає можливість отримати доступ на ринок праці. А уявіть собі, дитина відучилася 3-5 років, вона вже розуміє менталітет людей, вона знає дуже гарну місцеву мову, вона отримала освіту, яка затребувана на місці. Чи буде вона повертатися в Україну? Вона може повернутися, зрозуміти, що тут не потрібні її знання і нове бачення, і знову повернутися до країни, де навчалася. І тоді ми підходимо до самого головного. Ми назавжди втрачаємо цю людину. І в Україні для того, щоб змінювати, потрібно взагалі намалювати картину, а що ми взагалі тут будуємо, а чого ми хочемо досягти, в яких умовах будуть жити наші громадяни. Буде чи наша країна ретроградною, чи буде це модерновою країною? Бо молодь буде повертатися тільки тоді, коли вона буде бачити майбутнє, коли вона буде бачити розвиток. Якщо цього не буде, який сенс? Дивіться, всі лозунги, які лунають від політиків, вони більш популістські. Чи ви аналізували програми політичних партій, які зараз у передвиборчий період хочуть потрапити до парламенту? Вони питанню трудової міграції насправді приділяють увагу? Вони приділяють увагу тільки в одному розрізі – покритикувати минулу владу і на цьому себе виділити. Але давайте скажемо відверто. Я аналізував списки, передвиборчі списки наших партій. Там немає людей, які взагалі займаються темою трудової міграції. Там немає людей, які займаються темою міграції взагалі. І я не бачив навіть в програмах якоїсь конкретики, яка дійсно нам дає розуміння, що та чи інша партія взагалі намагається щось тут робити. А чому це відбувається? А відповідь дуже проста. Вони ж за кордоном, вони ж не будуть голосувати. Навіщо на них звертати увагу? І тоді постає головне питання. Або ми даємо можливість цим людям голосувати, спрощуючи процедуру голосування за кордоном, або ці люди назавжди будуть знаходитися в такій парії, які взагалі не мають відношення до України. Вони ж там, ну, поїхали і поїхали. Саме головне, я хочу, щоб політики зрозуміли, якщо людина відчуває, що його рідна держава не зацікавлена в ньому, чи буде в нього взагалі цікавість до цієї держави? Бо це кохання як танго, там повинно обов'язково, щоб було два партнери. По одному не відбувається, і люди, які виїжджають за кордон не від кращого життя, вони виїжджають для того, щоб там реалізуватися, і коли вони бачать, що вони не зможуть потім реалізувати себе, свої знання, вміння, навички на теренах України, вони не будуть відчувати будь-якого зв'язку. І тому я вважаю, що на сьогоднішній день політики просто ігнорують це питання. Я дуже сподіваюся, що нова Верховна Рада, яка буде в найближчому майбутньому обрана, там все рівно знайдуться люди, які будуть приділяти увагу, а ми, як громадське суспільство, ми будемо тиснути на них, а завдяки журналістам, ну, це дуже гарно вдається. Ну, це добре, але все ж таки хочу розпитати вас про захист наших мігрантів. Чи є зараз підтримка і зв'язок з Україною? Чи підтримуємо ми своїх мігрантів, на якому рівні, які бувають ситуації? Якщо я не помиляюсь, у 2017 році була розроблена державна програма по державна міграційна програма, державна міграційна політика, яка начебто повинна була реалізовуватись до 2022 року, потім переглядатися і продовжитися до 2025 року. Але окрім слів, нічого більше не відбувається. І тому наше бачення, що в першу чергу повинна, я це підкреслюю, повинна робити держава. 5 кроків. Перше, саме головний. Це законодавчо заборонити компаніям-посередникам, які працюють в Україні, брати гроші з українців, які шукають роботу за кордоном. Зараз беруть. Зараз беруть, бо законодавство це дозволяє. І дуже багато шахраїв цим користуються. У вас є 500 євро, я вас відправлю в Норвегію. Дайте мені гроші, а потім ці шахраї просто зникають. Законодавчо потрібно це заборонити. Це перший момент. Другий момент. Обов'язково потрібно створити державну лінію 911, що в незалежності від того, де знаходиться Україна, чим би він не займався, чи то турист, чи то людина, яка працює, чи то бізнесмен, чи студент, повинен існувати єдиний номер, куди людина може подзвонити, написати усілякі вайбери, ватсапи, телеграми, скайп, все що завгодно, щоб людина розуміла, вона потрапила в халепу, держава хоча б їй допоможе порадою, куди піти, до кого звернутися, чи це консульство, чи це буде Червоний Хрест, чи місцеві органи влади. Людина повинна мати в державі захист і розуміти, що де б він не знаходився, держава завжди прийде на допомогу. Це другий момент. Третій. Держава обов'язково повинна переглянути двосторонні угоди стосовно пенсійного забезпечення. Якщо українці працюють за кордоном, вони легально заробляючи гроші, вони повинні розуміти, вони повернуться в Україну, а держава, де вони працювали, буде сплачувати їм пенсію. Четвертий момент, четвертий аспект, він полягає в тому, що Україна повинна переглянути своє законодавство і дозволити подвійне громадянство. Я одразу кажу, подвійне громадянство можна буде допустити лише з країнами Європейського Союзу і тими країнами, які входять до складу НАТО. Я впевнений, що це відсече там будь-які питання стосовно країн-агресора, ну я маю на увазі Росію і таке інше. І п'яте, як не дивно, Україна зараз вже повинна будувати свою стратегію по залученню трудових мігрантів з інших країн до нас в Україну. Бо всі повинні розуміти, якщо від нас виїхало від 3 до 5 мільйонів людей, якщо в нас демографічна ситуація призведе до того, що до кінця 2030 року майже 3 мільйони осіб підуть з ринку праці, кількість працеспроможного населення скоротиться саме на 3 мільйони людей, це призведе до того, що в нас фізично не буде вистачати робочих рук. Їх і зараз вже не вистачає, уявіть собі ситуацію за 10-12 років. Це призведе до того, що не буде жодного сенсу інвестувати в країну, де немає робочих груп. Оці 5 кроків їх потрібно робити. І саме головне, на це не потрібно витрачати гроші, не потрібно створювати якісь окремі структури. Все є, але потрібно просто оптимізувати. І я впевнений, якщо держава буде це робити, є надія, що люди будуть потроху розуміти, що Україна про них піклується, що в Україні їх чекають, а потім вже потрібно робити окремі кроки по поверненню українських трудових мігрантів. А повернення тут дуже просто. 3 кроки. Перший, саме головний. Нам потрібно зрозуміти, що якщо українці заробляють за кордоном приблизно 10, 11, 12 мільярдів доларів, потрібно створити умови, щоб вони їх витрачали в Україні не тільки на споживання, а й на створення свого маленького бізнесу. Тобто консультування, захист приватної власності, максимальна допомога, в тому числі у кредитуванні тим людям, які повертаються за кордону і будуть їх інвестувати тут. Другий момент. Потрібно казати людям: ви там попрацювали, повертайтеся. За допомогою не тільки Державної служби зайнятості, а й професійних рекрутингових компаній ми знайдемо вам робоче місце на теренах всієї нашої країни, де ви зможете заробляти нормальну заробітну плату. Держава це повинна робити. І третій момент. Потрібно формувати дійсно картину майбутнього України. Якщо ми це зробимо, люди будуть розуміти, для чого їм повертатися, для чого їм тут працювати, для чого їм вкладати гроші в свій особистий бізнес. Тільки такий комплексний підхід, він спрацює. Так, це відбудеться не за рік, так, це відбудеться не за 5, хай навіть не за 10, але це великий шлях, на який обов'язково потрібно виходити. Ну дивіться, теоретично, ну дуже гарно звучить. Проблема трудової міграції не один рік існує, правильно? Чому нічого на державному рівні не зроблено? Ну, нічого не зроблено. І з кожним роком ще гірше і гірше ситуація. Ну, на жаль, більшість людей живе у стані тому, що от ми зараз бачимо погано, і завтра буде погано, і через рік буде погано. Ні, такого не буває. Все рівно держава змінюється. Да, потроху це все йде. От я вам сказав там про 5 кроків, які потрібно зробити. Ось цих 5 кроків... Я вас підтримую, я погоджуюсь. Ось цих 5 кроків, перший, заборонити брати гроші з людей і зробити перші кроки по залученню трудових мігрантів до України. Завдяки нашій асоціації вже був підготовлений законопроект 10.272, який був 6 травня цього року внесений на розгляд до Верховної Ради. Його підтримали представники всіх політичних партій, бо це не політичний законопроект, це законопроект, який дійсно дозволяє покращити життя українців. І в цьому законопроекті дійсно вже була виписана норма про заборону посередникам брати гроші з українців. І друге, в українському законодавстві є дуже, на мій погляд, хибна норма. Це закон про зайнятість населення, стаття 42.1 прим, де чітко написано, якщо український роботодавець бере іноземця на роботу, він повинен йому сплачувати мінімальну заробітну плату 10 мінімальних заробітних плат. Ви взяли до себе на роботу звичайного будівельника, ви йому повинні платити мінімально 42 тисячі гривень. Я не знаю, хто це видумав, але це є в нашому законодавстві. І в нашому законопроєкті, який ми запропонували, повністю відмінити цю норму, скасувати її і дати можливості іноземцям працювати. З одного боку, мені можуть спокійно задати питання, а хто до нас поїде? А я вам скажу, що вже зараз... А я вам хотіла задати це питання. А я вам одразу на нього відповідаю. Вже зараз в Україні знаходиться приблизно 5 тисяч біженців. З цих 5 тисяч біженців... Про які країни ми говоримо? Це країни Сходу. Це країни Сходу, Сирія в тому числі. З них 3 тисячі людей вже зараз хочуть працювати. А вони не можуть, бо ніхто не візьме біженця на роботу звичайним там прибиральником і не буде йому платити 42 тисячі гривень. І це перший крок, який вже потрібно робити. І я впевнений, що наступна Верховна Рада, яка буде, я все рівно буду максимально пролобіювати цей законопроект, щоб він знову був внесений до порядку денного. Я маю надію, що до наступного року він буде проголосований. Як змінюється... напрями, куди їдуть працювати українці. Якщо раніше, мені здається, здебільшого це були робочі якісь професії, та збір урожаю, можливо, робота на заводах, рибних, там ще якихось. Останнім часом, мені здається, задумалися про трудову міграцію навіть люди більш високого інтелектуального рівня та з вищою освітою, з досвідом роботи. Я правильно все думаю? Знаєте, я вам скажу так, що, на жаль, в Україні вища освіта, вона девальвувала. За даними Державної служби зайнятості, в них на обліку в таких містах, як Харків, Дніпро, Київ, Одеса, до 80% людей, які стоять там на обліку як безробітні, це люди з вищою освітою. Загалом наша трудова міграція, 93% – це люди, які працюють у звичайній сфері фізичної праці. Ви правильно кажете, це будівництво, це переробна галузь, це сільське господарство, сфера послуг. Але якщо раніше українці їхали до тієї самої Польщі, де саме так вони були затребувані, то в наступному році, коли Німеччина відкриє кордони, вона згодна набирати людей інтелектуальної праці, але є дуже великий бар'єр. Незнання мов, тотальне незнання мов. Ну, про що казати, якщо... Знання мов є у молоді, і ми ризикуємо саме в цей час позбутися талановитої перспективної молоді. Це те питання, яке дуже мене бентежить, бо майже 60% трудових мігрантів – це люди від 18 до 35 років. А якщо люди ще будуть виїжджати для того, щоб там отримувати освіту, давайте подивимось на вже ті перші кроки, які робить Німеччина. Минулої п'ятниці вони вже прийняли пакет законів, який дозволить працевлаштовуватись мешканцям країн, які не входять до складу Європейського Союзу. Вони вже зараз просувають тему дуальної освіти. При тому тема дуальної освіти – це люди, як вони звуть молодь, але це молодь майже до 44 років. Тобто 4 години людина може навчатися, 4 години вона може працювати. І заробітна плата, яку мені вже казали, ну, стипендія, вона буде складати майже 1000 євро. І тоді повстає питання, яка кількість наших випускників коледжів, технічних училищ, так, скільки скористається цією нагодою. І це буде дуже великий потік. Але при тому всьому, німці дуже правильно кажуть, вони кажуть, так, нам цікава трудова, а не соціальна міграція. Вони чітко акцентують увагу на тому, що якщо ви будете їхати до нас, їдьте, але тільки працюйте. І я вважаю, що коли Україна буде вибудовувати свою міграційну політику, нам потрібно враховувати досвід всіх країн – і Польщі, і Чехії, і Німеччини – і чітко акцентувати. Якщо ви хочете приїхати до України, ви приїдете тільки працювати. І я впевнений, що це спрацює, бо є країни, мешканців яких не дуже хочуть бачити на теренах Європи. Ми можемо їх приймати. Ми можемо приймати мешканців Таджикистану, Узбекистану, Непалу, Індії. Більш бідніші країни будуть їхати до нас, бо я впевнений, що за деякий час економічна криза все рівно мине, і ми будемо розвиватися. І головне, щоб були робочі руки. Про міграційну політику далі будемо говорити, про те, що Сполучені Штати Америки відкривають свої двері для Польщі, і не тільки, але зараз маємо зробити паузу. Залишайтеся, ми скоро повернемось. Я вітаю всіх, хто зараз разом із нами. Ми говоримо про трудову міграцію. В нашій студії гість Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Давайте продовжимо. Знаєте, з якої теми? Я побачила в стрічці новин, що Сполучені Штати Америки відкривають свої двері для поляків. Що це означає, і які можуть бути наслідки, і чи зміниться взагалі міграційна якась світова політика? Міграційна загальна світова політика не зміниться, бо все дуже просто. З більш бідних країн люди їдуть до більш багатих, де можуть заробити гроші. А що пропонують Сполучені Штати полякам? Вони пропонують їм безвіз. Умовно кажучи, достатньо буде загального закордонного паспорта поляка, щоб спокійно поїхати до Сполучених Штатів. В цій програмі безвізу приймають участь такі країни, як Японія, Південна Корея, приймають участь країни Західної Європи. І це, ну, фактично констатування того факту, що Польща стала важливим економічним і політичним гравцем, на який робить ставку саме Сполучені Штати Америки. Це визнання їх успіхів. Бо давайте зазирнемо трішки в минуле. 28 років тому ми мали рівні умови для того, аби в дійсності зробити те саме. Польща зробила, а Україна, на жаль, вона знаходиться там, де вона знаходиться, і вже зараз представники Всесвітнього банку кажуть, що при нинішніх темпах економічного зростання нам буде потрібно майже 50 років, аби наздогнати Польщу. 50 років. Наздогнати в цей час Польща теж не буде стояти на місці. А в Польщі є дуже амбітні плани. Вони вже ставлять конкретні плани до 2030 року, щоб їх заробітня плата зрівнялася з заробітньою платою, яка зараз є у Німеччини. Так, Німеччина теж не буде чекати. Але сучасна економіка – це постійна гонитва однієї країни за іншою. Вони намагаються створити найбільш сприятливі умови для свого бізнесу. Вони намагаються створити будь-які умови для розвитку звичайних громадян. І не тільки своїх, а навіть і тих, які приїхали у якості мігрантів. Весь світ знає одного, на мій погляд, самого відомого на сьогоднішній день трудового мігранта, який колись приїхав з ЮАР, українською мовою. Це Ілон Маск, який приїхав спочатку до Канади, де він навчався, потім він переїхав до Сполучених Штатів, де він потроху почав працювати, а зараз цю людину знає 90% населення земного шару. Це каже про те, що якщо ми тут, в Україні, будемо створювати умови для розвитку своєї держави, свого бізнесу, якщо ми будемо створювати умови для залучення талановитих людей, які будуть мати змогу тут розвиватися, ми зможемо побудувати сучасне, успішне суспільство, сучасну конкурентно здатну економіку, яка дозволить в дійсності зменшити. Ми не зможемо повністю відійти від того, що люди будуть виїжджати за кордон. Вони будуть їхати. Якщо зараз за кордоном перебуває 3-5 мільйонів людей, якщо буде їхати 300-500 тисяч, нічого страшного, бо ми зможемо залучити 300-500 тисяч іноземців, які замістять тих українців, які поїдуть. Я не вірю в те, що ми зможемо набрати тут 3-5 мільйонів робочих рук з інших країн, ми не зможемо їх соціалізувати, ми не зможемо їх оселити і таке інше, бо це дуже великий виклик буде для держави. І тому перетворення потрібно робити вже зараз, бо інакше може бути просто запізно. США відкриває безвіз для поляків туристичний? В першу чергу туристичний, але ж потрібно розуміти, що на початку своєї каденції Трамп просто заявив, нам не потрібні мігранти. Відкриття кордону спочатку безвіз для поляків дасть змогу тим приїхати, знайти для себе роботодавців, бо це сама головна умова і співбесіда при працевлаштуванні в Сполучених Штатах відбувається в першу чергу не з робітником, а з роботодавцем. А чому ти береш іноземця на роботу, а не береш американця? І це дасть, звісно, змогу в тому числі і для просування польського бізнесу, і для виїзду їх працювати, знову ж таки, економіка номер один світу, про що ми кажемо. І, звісно, в такому випадку Польща буде намагатися все більше і більше конкурувати за наші робочі руки. Давайте скажемо відверто. На сьогоднішній день робочі руки – це такий саме ресурс, якого не вистачає в усіх. Це нова нафта. Це нова нафта. І звісно, що поки що Україна в цій конкурентній боротьбі програє своїм західним сусідам. Ми програємо. Ми не можемо дати конкурентні зарплати, ми не можемо створити умови, в яких людина буде отримати нормальну освіту, щоб вона отримала нормальний захист свого здоров'я, створити комфортні умови для існування. Ми не можемо це зробити. Але якщо не робити перетворень, а хто в нас побудує нормальну тут систему освіти чи охорони здоров'я, якщо тільки Німеччина вже зараз говорить, що до кінця 2030 року їм буде потрібно майже 1 мільйон тільки медсестер? Куди будуть виїжджати наші лікарі, які тут отримують трохи більше, аніж мінімальну заробітну плату? Куди вони будуть їхати? Вони будуть їхати в ті країни, де їм будуть пропонувати більш гарні умови. Або створювати такі умови тут, в Україні, що вони або мали можливість заробляти достатньо, або для них повинні бути якісь окремі соціальні пакети, які їм дійсно дозволять тут жити комфортно. Бо без цього всього в сучасному відкритому світі ніхто не зможе втримати людей жодним чином. Наскільки цей світ, я зараз знову ж таки про Америку кажу, відкритий для українців? Він зачинений. Так само, як зараз зачинена Німеччина, так само, як зараз зачинена Франція, так само, як зачинені країни Скандинавії. Бо потрібно розуміти, одного бажання працювати за кордоном недостатньо. Потрібно, щоб та країна, куди ви хочете поїхати, щоб та країна бажала вас взяти на роботу. На жаль, в українців існує дуже хибна уява, що я захотів, знайшов посередника, заплатив йому гроші, а він мене відправить кудись на роботу, я там буду працювати. Ні. Так це не відбувається. Насправді, як відбувається? В першу чергу, кожна країна вибудовує свою міграційну політику таким чином, щоб захистити свій власний ринок робочої сили. Таким чином, щоб взяти в першу чергу тільки тих людей, які будуть саме працювати. І міграційна криза, яка відбулася минулі роки на теренах Франції та Німеччини, саме і наочно продемонструвала, що не хоче Захід, щоб до них їхали люди в звичайну соціальну міграцію. Просто заїхати, отримувати допомогу від держави і нічого не робити. І навпаки. Українці все більше і більше демонструють те, що вони шукають в першу чергу не якісь там подачки від держави, вони шукають можливість заробляти гроші. Наприклад, та сама Польща, яка видає найбільше всього посвідок на тимчасове перебування на своїх теренах, 82% тих дозволів, які видає Польща, це дозволи на працю. І я спілкуюся з німцями, і вони кажуть, що ми бачимо, що українці хочуть в першу чергу працювати, і ми готові для них відкривати свій ринок. Але головне, перше, вони хочуть брати фахівців, а друге, вони хочуть, щоб українці знали німецьку мову, бо по-іншому не відбудеться. Українці думають, нічого, якось там поїду, і звісно, що цим користуються звичайні шахраї, я знову повертаюся. До речі, як не потрапити до рук шахраїв? Адже оголошень з пропозицією допомогти в працевлаштуванні за кордоном, чимало, воно на всіх стовпах, на всіх зупинках є. Не можемо зупинити людей, не їхати. Тож давайте порадимо, як потрапити в руки до тих, хто справді допоможе, і це буде все під захистом. Дуже гарне питання, я на нього завжди відповідаю так. Перше, перевіряйте наявність ліцензії на надання послуг по посередництву, по працевлаштуванню за кордоном. І я це казав з 2016 року. З 2017-2018 року збільшилась кількість компаній, які отримують ліцензії. І, на жаль, я пересвідчився в тому, що ліцензія на сьогоднішній день – це не більше, аніж звичайна бюрократична перепона для нормального бізнесу. Шахраї спокійно отримують ліцензії. Тільки за минулий рік 2 компанії отримали ліцензії, вже ошукали людей і зникли. Мінсоцполітики спокійно пропускає їх, бо формально компанії виконують умови і передають тільки папірці до нашої Мінсоцполітики. Уявіть собі, що шахрай хоче когось ошукати. Він спокійно замовляє послуги в юристів, вони надають перелік документів до Мінсоцполітики, Мінсоцполітики візує, видає ліцензію, а потім шахраї виходять і кажуть, ми вас працевлаштуємо, куди вам тільки забажається, заплатіть нам гроші. І тому я кажу всім, хто шукає роботу за кордоном, перше, не платіть посередникам. Якщо з вас посередник вам каже, що заплатіть мені спочатку гроші, задайте йому питання, а у вас в дійсності є роботодавець за кордоном? Бо саме роботодавець за кордоном і сплачує послуги посередників. І вже зараз в Україні існує дуже велика кількість компаній, які працюють саме безкоштовно. Це перший момент. І другий момент. Я дуже хочу, щоб українці зрозуміли. Знову ж таки, є країни, де вас зараз не бажають бачити. І все, що ви будете робити, до яких ви посередник, неважливо. Ви не будете працювати. Працевлаштування в Німеччині, в Норвегії, в Швеції, в Данії, у Франції, в Англії і навіть в Чехії на 90% це звичайний обман, це звичайне шахрайство. З вас з задоволенням візьмуть гроші, з задоволенням. Вам навіть видадуть приходні ордери, з вами, мабуть, навіть і укладуть договір, але ви не будете мати роботи. Тож, ми перевірили ліцензію. Спочатку ліцензія і друге, не платіть посередникам. Від нас більше нічого. Попросили грошей, ми одразу йдемо. Можете виходити. Коли мені телефонує жіночка і каже, допоможіть мені, я заплатила $500 та €200 за працевлаштування в Німеччині, компанія зникла. Коли телефонують люди і кажуть, нам запропонували працевлаштування в Норвегії, і там було майже 150 людей. Вони зверталися і до міліції, шукали цих шахраїв і таке інше. Я не знаю, чим це закінчилося. Але люди платять гроші, не розуміючи. Ну є країни, де нас просто не хочуть бачити. Норвегія дуже мала країна. Чехія мала країна. Якщо загалом Чехія збільшила квоту на 40 тисяч людей, а бажаючих настільки багато, що вони отримують польську візу і нелегально за допомогою цієї візи намагаються працевлаштуватися. Звісно ж, що у шахраїв, бо це нелегальне працевлаштування в Чехії. Ну, можу відкрити вам таку сумну статистику. Майже кожен день з Чехії депортують 10 українців. Кожен день. І це відбувається постійно. Їх депортують, вони біжуть, вони намагаються, вони сподіваються. Ви повинні розуміти, для шахрая саме головне – знайти людину, яка щось бажає. А шахрай каже, я це зроблю, давай мені гроші. І над цим все закінчується. Потрібно дуже критично відноситись до будь-якої пропозиції. А якщо вам кажуть, ми вас відправимо на роботу, і ви будете отримувати заробітну плату, перевірте в інтернеті, а скільки взагалі заробляють місцеві мешканці. Коли пропонують заробітну плату більше, ніж місцевому мешканцю, ну, критично подивіться на себе і запитайте, а чому? Якщо ви не айтішник, якщо ви не лікар зі знанням німецької мови, за чого вам хтось буде багато платити? Постійно потрібно відноситись до будь-яких пропозицій дуже критично, І тоді ви не попадете до рук шахраїв. Але, спираючись на дані соціологічних досліджень, які проводились на замовлення нашої асоціації, я можу сказати, що 60% українців, які за останні 5 років працювали за кордоном, працювали там нелегально, а 18% особисто стикалися з обманом при підготовці документів на виїзд. Тобто кожен п'ятий стикається. А тепер давайте трішки так порахуємо. Якщо від 3 мільйонів до 5 мільйонів українців працює за кордоном, то можна сказати, від 600 тисяч до 1 мільйона людей були просто ошукані під час підготовки документів. І питання до нашої влади, яке я постійно задаю, а що ви робите? Нічого, вони просто ігнорують цю проблему. І я не знаю, що буде робити наступна влада, але я впевнений, що вже якісь кроки вони будуть робити, ну, бо не буває такого, що завжди погано, будуть звертати увагу, в тому числі і на ті пропозиції, які ми пропонуємо, вони будуть звертати на досвід світовий, вони все рівно щось будуть змінювати. Але саме головне, я хочу, щоб всі зрозуміли, якщо цим процесом зволікати, якщо його відтягувати, ну, це як пружина, яка зжимаєш, потім вона вибухне. І нічого доброго для нашої країни це не принесе. Відтягувати, зволікати, ну, Україні не можна. Демографічна ситуація в нас сумна. Чи не можемо до того дійти, що нас взагалі не буде тут? Якщо, ви знаєте, якщо рахувати, що кожен рік в нас кількість населення скорочується на 200 тисяч, ну тільки померлими, то можна дійсно дорахуватися до того, що колись ми зникнемо. Але я можу одразу заспокоїти, цього не відбудеться, тому що в Україні родючі землі, у нас великі території, і звісно, що до нас будуть їхати іноземці, і саме іноземці це ті люди, мабуть, з іншим кольором шкіри, мабуть, з іншим розрізом очей, саме вони будуть присутні на теренах нашої країни. Вони будуть їсти менше картоплі, вони будуть більше їсти рису. Але ж ми розмиваємо українську націю. Да, це буде йти розмивання, але це буде відбуватися в кожній країні. Бо після Другої світової війни загальна кількість народжених дітей в усіх країнах Європи, воно зменшується. В Україні це почалося ще на початку 60-х років. Вже тоді українки народжували 1-2 дитини, а потрібно, щоб на 10 жінок народжувалось хоча б 23-24 дитинки. А цього не відбувається. В нас зараз народжується на 10 жінок лише 14 дітей. Ми навіть не даємо не те, що для розвитку. В нас не відбувається навіть звичайне природне відновлення. Якщо цього не відбувається, то тоді всі повинні зрозуміти, або ми залучаємо трудових мігрантів з-за кордону, І дехто, я впевнений, що політики будуть казати, ні, в жодному разі, тільки українці і таке інше. А в мене до всіх політиків єдине питання. А ви, коли в 2030 році у нас кількість спроможного населення скоротиться на 3 мільйони, тобто на 3 мільйони менше платників податків, на 3 мільйони менше людей, які будуть робити відрахування в пенсійний фонд. Чи наші політики згодні піти і працювати за ці 3 мільйони людей? Тут потрібно зрозуміти, або ми волаємо і кричимо, що в першу чергу садок вишневий коло хати, або ми розуміємо, що садок вишневий може просто зав'янути, і в хаті нікому буде жити. І це те, що наше майбутнє. І наше майбутнє буде базуватися саме на тому, що ми будемо вимушені залучати трудових мігрантів. Саме головне, держава повинна виробити чіткі правила гри, а місцеве самоврядування, саме на місцях, люди повинні розуміти. У нас є підприємства, туди потрібні люди. Добре, ви готові залучити іностранців? Залучайте. Але перше, соціалізація, де вони будуть оселені, хто буде займатися з ними навчанню української мови, хто буде допомагати їм в контактах з місцевим суспільством. Бо тільки таким чином можна інтегрувати іноземців. Якщо ми підемо шляхом, а давайте заїжджайте всі до нас, в нас будуть гарлеми, в нас будуть, умовно кажучи, якісь там трущоби і таке інше. В жодному разі це не потрібно допустити. Я, звичайно, космополіт і люблю дуже всіх. Але все ж таки, що вважаю, потрібно наших розумничок повертати в Україну, і щоб вони набралися там досвіду, знань, і все ж таки разом тут робили нашу Україну кращою. Я хочу, щоб ви звернулися до політиків, поки є час, і щоб вони задумались про те, що все ж таки цьому питанню потрібно більше уваги приділяти. Адже ні про жоден економічний ріст, не про розвиток країни не можна буде говорити, коли то не буде кому робити. І хочу, щоб ви звернулися до українців. Про що подумати кожному з нас, що кожному з нас зробити, щоб зупинилася ця сумна історія? До політиків, як і до українців, може бути єдине звернення. Ми всі зараз повинні зрозуміти, і влада, і звичайні громадяни, і громадське суспільство, і бізнес, трудова міграція в Україні – це назавжди. Це назавжди. І ми повинні вибудовувати правила гри такими, щоб ми могли дійсно захистити українців. Ми повинні захистити їх на теренах України, коли вони шукають роботу. Ми повинні їх захистити, коли вони виїжджають за кордон. І ми всі повинні робити такі умови в країні, щоб люди мали змогу повернутися сюди. Ми не зможемо зупинити трудову міграцію жодним чином. Ми можемо зменшити показники. І ось це головне завдання – зменшити показники виїзду людей за кордон. А для цього потрібно, щоб наша влада зрозуміла, що саме вони нам, всім українцям, демонструють приклади поведінки. Коли наші можновладці мають за кордоном нерухомість, коли їхні діти народжуються за кордоном, коли їхні діти навчаються за кордоном, коли вони відпочивають за кордоном, чому українці будуть по-іншому діяти? На мій погляд, владу потрібно змінювати до тих пір, поки ми не наберемо тих ефективних менеджерів, які дійсно дадуть нам наочні приклади майбутнього, приклади розвитку нашої держави. Якщо цього не буде відбуватися, українці будуть їхати. Ми нікого не засуджуємо. Людина завжди шукає де краще. І я хочу лише того, щоб ми всі подумали про те, що зробити на своєму місці. Бізнесу робити бізнес якісний, соціально відповідальний. Державі підтримувати ті починання молодого бізнесу, який навіть в цих скрутних умовах намагається щось робити. А людям любити Україну і мати можливість їздити по світу, але подорожувати. Але саме головне, я хочу сказати, що всі українці, які їдуть за кордон, щоб вони обов'язково пам'ятали, що без них ми не зможемо побудувати Україну. І я дуже сподіваюся, що всі ті, хто виїдуть, вони таки повернуться і будуть разом будувати нашу Україну. Бо моє чітке переконання, саме трудові мігранти будуть тією м'якою силою, яка змінить нашу країну і змінить саме в тому напрямі, який нам потрібен всім, щоб Україна дійсно відбулася як держава, яка цінує громадян і громадян, які цінують цю державу. Я вам дуже дякую. На цій позитивній ноті зараз робимо паузу. Прайм на 8-му триває. Далі новини. Залишайтеся.